Державний архів Хмельницької області за кількістю фондів та масивом історичної документної інформації займає одне з провідних місць у системі державних архівних установ України. В архіві зберігається історія області з кінця 18 століття. Зберігає він і відповідну інформацію про перейменування в далекому 1954 році міста Проскурово на Хмельницький та області Кам'янець-Подільської на Хмельницьку. Ось перед вами є відділ указу Президії Верховної Ради УССР про перейменування міста Проскурова в місто Хмельницький та області Кам'янець-Подільської у Хмельницьку, підписаним головою Президії Верховної Ради УССР Коротченком і секретарем Нижником. Слід зазначити, що в 1954 році в Радянському Союзі відзначалася одна із важливих дат в ідеологічному спрямуванні святкування 300-річчя воз'єднання України з Росією. В Українській Радянській Соціалістичній Республіці для підготовки та проведення святкування було створено урядовий комітет та розроблено план масово-політичних та культурно-освітніх заходів. Планувалося завершити святкування проведенням у травні місяці в Києві військового параду, а в регіонах святкових демонстрацій. Слід зазначити, що святкування проводилося у всіх 16 республіках, і в тому числі в Польщі. Польські історики зобов'язалися до цієї дати підготувати збірники документів про національну визвольну війну Богдана Хмельницького проти польської шляхти. В області було розроблено та погоджено план заходів на 40 позицій. Серед них, наприклад, з 17 по 19 січня з нагоди перейменування міста та області проводилися в установах, організаціях, містах і селах мітинги. В травні планувалося організувати народні гуляння, спортивні змагання, виступи колективів художньої самодіяльності. Планувалося також підготувати ілюстративну схему карту історичні битви військ Богдана Хмельницького та провести кінофестиваль, підготувати виставку художніх картин. Виконуючи розпорядження партії, область активно включилася у проведення святкування. І задали тон відповідно керівництву області. 18 січня в Радянському Поділлі надруковано виступ голови виконкому обласної ради депутатів трудящих із такою назвою «Велике перетворення». Керівник області зазначав: «Трудящі області разом з усіма народами нашої вітчизни з великим піднесенням відзначають 300-річчя воз'єднання України з Росією». Здійснюючи завдання 5-го п'ятирічного плану, колективи більшості промислових підприємств достроково виконали свої річні виробничі завдання. Зараз в області працюють 1472 школи, в яких навчається близько 300 дітей, діє два драматичних театри, філармонія, 1612 клубів, 1479 бібліотек, 286 кіноустановок. Місцева і кооперативна промисловість області випустила товарів на суму понад 3 мільйона карбованців. 19 січня вперше в пресі з'являється назва «Місто Хмельницький, а не Проскурів». Секретар Хмельницького міському компартії України Породнів у статті «Місто Хмельницький» зазначав: «Ставши на трудову вахту на честь славного 300-річчя воз'єднання України з Росією, робітники, інженерно-технічні працівники нашого міста домоглися значної виробничої перемоги. План випуску продукції було виконано достроково. В місті діє 40 підприємств, газифіковано сотні квартир, збудовано школи номер 14-15, відбудовано палац піонерів. На честь перейменування міста в школах проходили урочисті збори, мітинги, святкові концерти, проводилися з учнями виховні години. В районах відбувалися такі події. Так, бібліотека Городоцького району влаштовано книжкові виставки, присвячені 300-річчю, і виготовлялися плакати. В школах Новоушицького району було проведено 5 тематичних вечорів, читацькі конференції, учні шкіл підготували святкові концертні програми. Не залишались осторонь трудові колективи фабрик і заводів. Та колектив Кам'янець-Подільської тютюнової фабрики звітував, що він виконав понад план достроково, випустив 65 мільйонів цигарок на суму 15 мільйонів карбованців. Робітники із Ясливської МТС підготували свій подарунок на честь перейменування області з Кам'янець-Подільської у Хмельницьку. Вони достроково відремонтували 53 трактори.
Речанські залізничники до травня місяця перевезли понад 142 тисячі тонн різних вантажів та провели 209 великовагових поїздів. Колгоспники села Ружишна зобов'язались в честь такої дати виростити та зібрати з одного гектара 24 центнера зернових та 400 центнерів цукрових буряків. Працівники Кам'янець-Подільського верстатобудівного заводу на честь 300-річчя воз'єднання України з Росією та перейменування області з Кам'янець-Подільської і Хмельницької достроково виконали річний план. Колектив Хмельницького пивзаводу освоїв випуск нових видів пива. Це, зокрема, наприклад, ювілейне Переяславське та український медок. Тобто це все в честь того, що область була перейменована із Кам'янець-Подільської в Хмельницький і місто Прусківського в Хмельницький. І завершилося святкування 1 травня святкової демонстрації в містах і селах області. Про те, як відбувалися події в місті Хмельницькому, відображено в пресі. Зранку моросив дощ, але ось розвіялися хмари, виглянуло сонце, і місто стало якось особливо молодим і гарним. 11-та година, починається святкова демонстрація трудящих. Сотні картин, що несли трудящі, розповідали про Богдана Хмельницького, його славні перемоги. І ось я так думаю, що це унікальна фотографія у нас зберігається в архіві про якраз 1 травень і відзначення 300-річчя воз'єднання України з Росією. Ось можете... величезний портрет Богдана, мотоцикліст, це в дусі радянської пропаганди. Ось така в мене коротка інформація про заходи, які відбувалися з нагоди перейменування міста Хмельницького, Проскурова-Хмельницький, Кам'янець-Подільської області у